11 котів живе у помешканні тернополянки Олени Дейнеки. Частина з них – улюбленці людей, які втікали з територій бойових дій. Вони виїхали за кордон, а тварин довелося віддати у надійні руки. Усі коти та собачки пережили великий стрес і тепер помалу приходять до тями. Пані Олена нас знайомить з котиками, яких на перетримку залишили дівчата з Київщини. Все, що вони змогли врятувати – це, власне, машиною і двох котів. Тварин вони привезли в стані значного шоку, тому що, по-перше, вийшла Ася. Вони фактично пару днів вони просто сиділи тихо в вольєрах і вони навіть толком не рухалися. Тобто, ну, слава Богу, що ця кімната в нас дуже така тиха, спокійна. Тобто ми заглухо наглухо закривали вікна, що фактично вони тільки відійшли від цього шоку. Зараз пройшов певний час, кішка вже освоїлася, тобто вона собі гуляє по кімнаті, вона спілкується з собачками, вона спілкується з іншим котом, котрого залишила моя близька подруга. От. А Марк, він ще поки стресує, але вже сьогодні я вже от його відкрила, бо його клітка, його вольєр був закритий простирадлами для того, щоб він хоча б трошки, як то кажуть, прийшов до тями. Це Кузя. Моя близька подруга була змушена виїхати в Чехію. І саме складне рішення, яке вона прийняла, це те, що вона залишила кота. Деякі кішки бояться чужих людей, тому ховаються, коли бачать нас. Господиня пояснює, вони не зовсім призвичаїлися і їх лякає присутність нових людей. Втім, між собою тварини добре ладнають, попри те, що в кімнаті мешкає ще двоє собак. У них теж своя непроста історія, як і зрештою в усіх жителів цієї домівки. Про кожного можна говорити годинами. Ну, наприклад, скажімо так, от. Той же самий Оскар, він поміняв до нас 4 родини. Ми фактично забрали його 2 роки в тому. Де сюди мій зайця? Іди, мій хороший. Ми забрали його від військового, який фактично не міг ним опікуватися, тому що сам постійно був в роз'їздах. І в свій час він теж Оскара забрав в людей, котрі, ну скажімо так, жили за межею бідності, але чомусь собі могли дозволити породистого кота. Кіт був в ранах, він був в болячках, він був хворенький. Поруч з Оленою лежить кіт на прізвисько Кекс. Тварина не лише домашній улюбленець, а й донор для котиків, які потрапляють до ветеринарної клініки. На його рахунку вже десяток врятованих життів. Взагалі-то корисно здавати кров людям і тваринам. Тобто, якщо, наприклад, є хворі тварини і потрібно, скажімо так, термінове переливання або плазма, тобто ми тоді беремо або Оскара, або Кекс раз в 2 місяці ми це можемо дозволити, скажімо так. Кекс в нашу клініку потрапив ще зовсім малюсіньким. Ми навіть не думали, що ми його виходимо, тому що він був хворий на вірусну хворобу. Він зараз і далі, от скільки йому вже 3 роки, він хрюкає, тобто його не можна було не віддати в якісь руки. Тобто ми його виходили, його забрав один з наших санітарів, іноземець такий на Сгазі працював, але йому треба було виїхати терміново в свою країну. І все, що він міг зробити, то він молодець, він повернув кота мені з рук в руки. Пані Олена не погоджується з тим, що на війні треба рятувати лише людей, адже й тварини потребують допомоги. Вони теж хочуть бути у безпеці. Жінка, як може, допомагає вимушено переміщеним особам, бере під опіку їхніх улюбленців, допоки ті не облаштують своє життя на новому місці.